щодня створює цей подвиг. Він рухається на роботу, зворот йому, здійснює свої гастрономічні тури до супермаркетів і таке інше. Але це все не буде такою геніальною подією, якщо воно не буде реалізовано відповідно до сучасних стандартів, сучасної норми, норми поведінки. І для цього є ціла система туристичних організацій, туристичних управлінь, і держава це регулює. Тому я не хочу вас відвикати від подальшого концерту і представлення програми, яка